Отже, зараз ми з Ракель, от вона їде в Рум-Рум подій. Ми їдемо в Мюнстер. Це продовження дослідження федеральної землі Нордрейн-Вестфален. Ракель сказала, що і Мюнстер нагадує якесь місто, суміш Ваймару і Амстердаму, бо там дуже гарно і при тому дуже багато мостів і води. Ну, ми подивимося. Це Гевельсберг, так? Це ми вже виїхали з Ваймару. І отак от сіренько, індустріально, якісь величезні ангари. Ось у фірму я вже багато де бачив, ABC. О, Schwelmer, is it a beer? Advertisement? Це місцева церква в Гевельсбергу. Отже, от ми заїхали у Мюнстер. Отже, от ми приїхали вже в Мюнстер. От так от все виглядає. От Ракель. Зараз ми підемо зустрічатися з Дарнелем, другом Ракель. Отже, в Мюнстері дуже багато велосипедів. Це те, чим він теж нагадує Амстердам, в якому я навіть не був. Дарнел, ось він, друг Ракель, сказав, що церква, що тут найбільше співвідношення велосипедів до кількості населення в Німеччині. А ми йдемо в тому напрямку до Cathedral, собору. А це велосипедний променад, згідно зі слів Дарнела, який йде навколо всього Мюнстеру. Тут дуже багато людей спортом займаються, катаються на велосипедах. Отаке от. Отут є такий канальчик в Мюнстері. Дуже нагадує мені канал в Лейпцигу. Так, будинки навколо, і тут трошки води, такий променад вздовж каналу. Дуже багато тут будинків таких з цеглою, червоною цеглою. Це такий стиль, всюди тут є, помітив. От там далі теж видно. Тут виключення будинок такого кольору. От далі всі будинки такі. Зараз ми вже наближаємося до центру міста. Як я казав, тут всі будинки в такому стилі з Бакштайн, цеглою, так. І ось це, напевно, дом. А тут ми вже заходимо в центр міста. І от ми зараз на маркт-пляці Мюнстеру. Тут продають купу різної їжі, ось тут такі шкарпетки. Можна тут купити овочі, фрукти. Доволі великий такий ярмарок.
Дуже багато людей, навіть враховуючи те, що тут же жорсткий локдаун ввели в Німеччині з середи, а сьогодні вже субота. І ось ми вийшли безпосередньо до собору. Тут розп'яття таке є Ісуса. І цей собор доволі великий. Він отак от розходиться вліво і вправо. І зараз ми ще в нього всередину зайдемо. Отже, ось так от виглядає собор, що якщо ближче підійти. Так було до війни, так під час війни, а так вони відбудували після війни. Це ця стіна, яка була на попередньому відео, яку зовсім по-іншому відбудували. А вхід тепер отак, тут зі сторони, тут ми зайшли. Такі тут ліплини, дуже гарні вітражі є. В кожній церкві в Німеччині є такі от 4 свічки. Кожна з них символізує тиждень, 4 тижні Адвенту перед Різдвом. Кожної неділі, за останні 4 неділі перед Різдвом запалюється нова свічка. Цієї неділі, тобто завтра запалюють цю останню свічку, яка ще не горить. Як в багатьох соборах тут є такі от брами, куди можна заходити. І там різні або пам'ятники, або вітражі, або ще щось. Ось тут таке стандартне приміщення для сповідання. О, тут навіть з лампочкою світиться червоним, якщо не можна заходити, і зеленим, якщо можна. Технології вони всюди. Ну, гарний дуже собор. От. А тут, напевно, що 12 станцій Христа. Я так собі уявляю. А це звук годинника, який я знімав перед тим. Отже, це те, що ми купили. Називається ця вся штука кібелінг. Це риба. Але яка, я, якщо чесно, так і не розібрався. Своє я вже от майже доїдаю. 2-1. Шмаржну, шмаржну, шмаржну. Дарно каже, дуже смачно. І от ми вийшли звітом з Марктпляцу. І тут дійшли до іншої дуже гарної будівлі.
Ракель, куди ми йдемо? Чому? Чому? Тому що друг Дарнера хоче поїхати кудись. Гаутбангоф. От правильно, ми йдемо до Гаутбангоф. Тут от ми нарешті підходимо вже до Гаутбангофа Мюнстера. От там пише Мюнстер і в дужках Вестфален, Вестфалія. Оце Ракель каже, все для велосипедів парковка. Шопка по-українськи, напевно, що так правильно називається. Ось така от. І от ми зайшли в магазин тут один в Мюнстері. Тут всякі такі продукти, називається магазин азійських і африканських продуктів. Я от візьму собі такий кокос, який можна попити. Є тут купа таких різних продуктів. І ось тут річка. What is the name of this river? Is it... Ага. Тобто це канал. But it's канал of what? Of Rhine? Ага. Це канал Рейну. Там ось ззаді ще вежа телевізійна і радіо. Ой, тут от прикольно. І ось ми йдемо вздовж каналу. І Дарнер сказав, що влітку тут всюди отак от народ сидить і купаються. Деякі люди навіть стрибають з цього мосту. Ось такі от фігурки тут є в Мюнстері. О, один пфеннік. Це старі монети до євро, які були в Німеччині. Це щось індустріальне, з ключами різними. Зараз ми йдемо в напрямку дому. Ну, точніше, дому в розумінні собору, а не додому. От, оце от міська бібліотека. Там от зверху, я не знаю, чи видно на відео, там є такі клітки, і туди люди поміщались, скоріш за все, вже вбиті на огляд, щоб іншим неповадно було. Ось туди така от гарна будівля, а це мистецький музей. Очевидно, сучасне мистецтво, якщо судити по цій фігурці. Так, а зараз ми йдемо в цьому напрямку. Darnell, say hello. Hello. Я Ракель теж. Привіт. Привіт. І зараз ми йдемо туди. І ось ми підійшли до озера Мюнстерського, не знаю як це сказати, озера Мюнстера. І от ви бачите тут ці от кулі. Дарнell тільки що сказав, що
Тут кожного року проводиться якийсь конкурс пам'ятників, якихось фігур. І одного року ці от 3 кулі перемогли в такому конкурсі і їх залишили тут. А інші фігури кожного року одна залишається і ставлять десь в Мюнстері. От. Зазвичай він каже, що на них дозволено малювати, там графіті, але зараз вони абсолютно чисті. І ось ми підійшли до самого озера. Виглядає воно ось так ось. І от тут міський замок Мюнстеру. Ось такий один величенький. And it's also University Building. І також тут є, це взагалі будівля університету. Так що отак от студенти вчаться в такому дуже пишному, красивій будівлі. Це от замок з відстані. Такі от гарні тут стоять ліхтарі. І на цьому вже майже закінчується наш день. От позаду мене замок. Цей, біля якого ми прийшли. На цьому вже наш день майже закінчується. І ми йдемо додому.